Держава намагається повернути у власність майно, відчужене за сумнівними угодами. Першочергові – об'єкти Міністерства оборони, які за минулої влади були передані на користь приватних структур. Дніпропетровський військовий шпиталь – найближчий до лінії фронту, де щодня рятують українських бійців. Від початку АТО тут пройшли лікування тисячі поранених. Медперсонал та волонтери знервовані. Територія та будівлі у власності банку країни-агресора. Ми будемо відстоювати, щоб територія госпіталя з усіма сооруженнями була передана либо громаді, либо тут був реабілітаційний центр для ранених бійців. Російський банк ВТБ, нинішній власник шпиталю, заспокоїв громадськість, що не буде вилучати заставні будівлі поки що. У зв'язку з форс-мажорними обставинами у вигляді бойових дій на південному сході України, за ініціативою ПАТ ВТБ Банк, Державна виконавча служба не проводить жодних дій з примусової реалізації заставного майна до їх завершення. Як стратегічний об'єкт опинився у власності російського банку і хто має відповідати за оборудку, з'ясовує влада. Ми піднімали питання Дніпропетровського медичного госпіталю, яке, як ви знаєте, було у 2007 році якимось там махінаціями продано приватній структурі. І ця приватна структура заклала потім Дніпропетровський медичний госпіталь, який належить Міноборони, банку російському. Відповідні запити направлені до Генпрокуратури. Справою Дніпропетровського шпиталю опікується і міністр оборони Валерій Гелетей. Я почав робити все можливе, щоб у нас в Дніпропетровську не відібрали госпіталь. Знаєте хто? Російський банк. Цей госпіталь продав один із керівників відомства. Попередник. Попередник. І, до речі, кажу про український. Той, який зараз виходить, дає оцінки. Нагадаємо, у 2005-2007 роках Міністерство оборони очолював Анатолій Гриценко. Нинішнє ж керівництво відомства наголошує, Дніпропетровський шпиталь треба повертати у власність держави невідкладно, щоб зняти соціальну напругу серед військовослужбовців, ветеранів та їхніх сімей.